так, збільшенням курсу долара і так далі, і великими втратами до бюджету. Що скажете ви? Нам не треба кредити Міжнародного валютного фонду. Це безплатний сир в мишоловці. Нам треба розвивати свою економіку, своє виробництво. Національний банк повинен бути не філією Міжнародного валютного фонду, а самостійною установою, яка сприятиме через низькі процентні ставки розвитку власної економіки, власного бізнесу і національного виробника. А коли Національний банк тримає космічні ставки, а потім заставляють нас іти за кредитами до МВФ, то це спеціально як на бойню женуть. Ми пропонуємо іншу політику – здешевлення кредитів, і тоді не буде потреби ходити до Міжнародного валютного фонду. Це як наркоман каже, що не проживе без дози. Так от ми можемо прожити без дози і без стакана. Ми можемо самі заробляти. Щодо антикорупційних судів, наша політика одна. В Україні всі суди повинні бути антикорупційними. Від районного до верховного. А коли в нас всі суди корумповані і окремі, які створюють типу антикорупційний чесний, не буває чесності там, де бідність і несправедливість. Тому запорука подолання корупції – це подолання бідності, підвищення добробуту українців і подолання несправедливості в судовій системі. Переобрання всіх до одного суддів і прокурорів, як пропонує радикальна партія, а не профанація, яку нам сьогодні обманює влада. Пане Олеже, цього тижня ваш законопроект ухвалили щодо заборони пальмової олії. Скажіть, яким чином і хто буде контролювати, щоб виробники не цю олію не використовували? І яке буде покарання за використання пальмової? Пальма олія – це знищення здоров'я українців, це надбариші, які заробляють цинічні бариги за рахунок здоров'я людей. Тому ми добиваємося заборони пальмової олії, щоб українські селяни могли більше продавати свого молока, щоб люди могли годувати своїх дітей, щоб корова з'явилася в кожному сільському дворі. І головне, щоб не травили українців. Хтось собі заробляє в офшори мільярди за рахунок здоров'я українців, які потім працюють на аптеку і на лікарні. Я не хочу, щоб людей обкрадали. І ми добиваємо заборони пальмової олії. Дуже важливо, щоб цей закон був прийнятий в цілому. Тому що тут контролюватиме що? Державні органи мають контролювати. Не хабарі брати і закривати очі, коли труять українців, а контролювати якість продукції. Жорсткий державний контроль має бути не тільки за тим, щоб не використовували пальмову олію. За ціноутворення, на ліки, на продукти першої необхідності. Коли сьогодні люди приходять в аптеку і останні виносять, бо у них немає грошей, у них немає нормальної пенсії. А ціни на ліки космічні, у 3-5 разів збільшені, ніж порівняно з сусідніми країнами. Тому ми пропонуємо абсолютно реальний план зниження цін на ліки, відновлення державного контролю за ціноутворенням, обмеженням рентабельності, максимум 20-30%, а не 300, як сьогодні. Розширення переліку безплатних ліків, зокрема, щоб давали на онкологію, антибіотики, щоб давали. Тому що сьогодні рівень забезпеченості ліками по онкології 6%. Усе інше люди своє платять. Хати продають, борги величезні влазять. І все одно не вистачає на лікуванні. Ми пропонуємо, щоб держава забезпечувала ліками від онкології. І найсуворіша кримінальна відповідальність за фальсифікацію ліків. Коли на здоров'ї українців заробляють, продають крейду в тюрму. В тюрму і надовго. Дякую.